Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, у цій порі новини. Гарного дня та щирих посмішок вам бажають Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події останнього робочого дня – далі у випуску. На Дніпропетровщині другий день поспіль – найбільша кількість померлих від корони. Хвороба забрала життя 68 людей. Загалом COVID-19 діагностували в майже 2000 мешканців регіону. Водночас одужали практично 1500, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Ситуація залишається напруженою, проте основні показники під небезпеки три дні не підвищуються. Зокрема, нижче норми завантаженість ліжок з киснем та рівень ушпиталення пацієнтів з коронавірусом. Половина заражених в області – понад 900 людей у Дніпрі. Високі темпи поширення недуги також залишаються у Кривому Розі, Павлограді, Кам'янському та Покрові. На жаль, померло в нас офіційно зареєстровано 68 осіб. За оперативними даними, за добу в нас зареєстрована смерть більш 100 осіб, але ми вже звикли до таких не дуже веселих цифр. І це свідчить саме про тяжкість пацієнтів, які зараз хворіють на коронавірусну інфекцію. По тяжкості можу навести приклад, якщо місяць тому в Україні за добу споживалось 270-280 тонн кисню, то через місяць, от на сьогодні, це вже 380 тонн кисню за день. Тобто кількість пацієнтів з тяжкими дихальними ускладненнями, які потребують кисню, збільшуються. Загалом в Україні другий день поспіль понад 24 тисячі коронавірусних хворих. Від ковід померли 750 українців. Ушпиталили минулої доби понад 4300 людей. У МОЗ кажуть, захворюваність залишається високою. Найбільше підтверджених випадків корони на Дніпропетровщині, Одеській, Донецькій і Полтавській областях та в Києві. За кількістю нових випадків ковід за добу Україна на 6-му місці у світі і на 4-му у Європі. Це дані статистичного ресурсу Worldometers. За рівнем смертності наша країна на 3-й сходинці у світі та на 2-й серед європейських країн. Гаряча ніч видалася в мешканців будинку 46 по проспекту Героїв у Дніпрі. Десь опівночі зайнялося у квартирі на 2-му поверсі 5-поверхівки. Пожежу гасили 10 рятувальників. Вони приборкали вогонь приблизно за 40 хвилин. Проте полум'я сильно пошкодило домашнє майно. Аби люди не наковталися диму, рятувальники вивели їх з осель. Площа пожежі 18 метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі на свіже повітря виведено 8 чоловік, з них одна дитина. Локалізація даної пожежі о 23 годині 56 хвилин, ліквідація о 00 годині 16 хвилин. Загиблих та постраждалих немає. Мільйони на мрії. У Кам'янському визначили переможців проєкту «Бюджет участі 2021». Цьогоріч міським коштом реалізують 11 проєктів. Які ініціативи здобули перемогу та за що голосували кам'янчани – у наступному сюжеті. Вартістю 300 тисяч гривень. Для облаштування доступу до маломобільних груп населення. Дар'я Кравець – переможець цьогорічного проєкту «Бюджет участі 2021». Тепер завдяки її ініціативі у 4-й ЮСШ міста з'явиться спортивна експозиція «Займайся спортом, будь кращим». На реалізацію ініціативи виділили 300 тисяч гривень. Цей проєкт ми реалізуємо через створення спортивного музею, в якому ми будемо виставляти досягнення спортсменів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спортсменів України, а також міста. Перш за все, це залучає дітей до занять фізичними активностями, пропаганда здорового способу життя. Серед щасливчиків і адміністратор Центральної бібліотеки Сергій Заїко. Історія Кам'янського у смартфоні – так називається його проєкт. Автор радіє, у конкурсі бере участь вперше і одразу перемога. У бібліотеці є багато газет та літератури, іншу літературу про наше місто. І так як у нас умови для зберігання є не дуже гарними, то вони з часом руйнуються. І ось для того, щоб їх зберегти, ми вирішили отак започаткувати такий проєкт і оцифрувати. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов познайомився з авторами ювілейного бюджету участі та привітав переможців. В цьому році у нас виповнюється 5 років, як в місті діє програма «Бюджет участі».
Також у нас в цьому році ми запровадили як пілотний проект бюджет участі діти. Він також дуже гарно себе зарекомендував. І з наступного року ми будемо впроваджувати бюджет участі діти на постійній основі. Кожним роком росте кількість проєктів, з кожним роком росте кількість голосів наших мешканців. У 2021 році перемогу в конкурсі здобули 11 проєктів, три з них вже встигли реалізувати. Зокрема, по проспекту Дружби народів 65 облаштували баскетбольний майданчик. Зробили резинове покриття і усилили ограждення. Діти з удовольствием здесь гуляють. Вот самі бачите, що з утра до вечора, навіть в 10 вечора здесь слышно сміх. Тепер має змогу займатися улюбленим спортом поблизу дому і 15-річний кам'янчанин Владислав. Хлопець проводить час на баскетбольному майданчику чи не щовечора. Тут не було зразу площадки, а потім вже її зробили. Спочатку була ця, а потім зробили вже баскетбольний майданчик. Нам подобається, ми граємо, щодня ходимо, збираємося з друзями і граємо. Цьогоріч на реалізацію проєктів з міського бюджету виділили понад 3 мільйони гривень. Їх планують втілити до кінця 2021-го. Загалом за 4 роки бюджет участі реалізували 60 проєктів. Однозначно ми зрозуміли, що є вплив карантину на людей, бо було більше проєктів подано, які передбачали якесь спілкування, якісь заходи, скажімо так, м'які проєкти, більш ніж інфраструктурні. Оце цікавило людей більше в цьому році. В нас є такі проєкти, які вже подаються четвертий рік підряд і нарешті от вони здобули перемогу. 29 листопада стартує прийом заявок на бюджет участі 2022. Проєкти прийматимуть до 23 січня 2022 року. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Два футбольні поля, майданчики для ігрових видів спорту, смуга перешкод та зона для стрибків у довжину. У Петропавлівському опорному ліцеї номер 2 облаштовують сучасний стадіон. Усі спортивні майданчики будуть з професійним покриттям, а вздовж бігових доріжок розмістять глядацькі трибуни. Територію спорткомплексу огородять і змонтують сучасне освітлення. Учні та педагоги Петропавлівського ліцею номер 2 давно мріють про сучасний майданчик для занять спортом. Кажуть, від колишнього стадіону лишилася хіба що назва. Раніше був такий не очі стадіон, грали в футбол, то нога, то м'яч, ну неудобно летіла, а зараз будемо чекати новий стадіон, хороший, класний, все покрите, все м'яко, а то була як земля відбита, як камінь. Новий стадіон поблизу Петропавлівського ліцею фактично зводять з нуля. Екскаватори розвозять пісок та щебінь. Підрядники вже облаштували основу великого футбольного поля. Там все готове під штучну траву. Велике поле зроблено. В п'ятницю приїжджають укладчики трави, вже будуть улажувати траву. Зараз періодично робиться бігова дорожка. Маленьке футбольне поле. Кипить робота і на інших локаціях. Будівельники готують основу під маленьке футбольне поле, зону для стрибків у довжину, бігові доріжки. Кожна локація буде з окантовкою. Облаштують також майданчики для занять ігровими видами спорту. Зараз у нас є секції такі, як волейбол і футбол, але якщо зроблять у нас таку площадку, то ми плануємо ще паралельно відкрити секцію із баскетболу і з настільного тенісу. За проєктом на новому стадіоні також зроблять смугу перешкод. А крім школярів, на сучасному майданчику тренуватиметься й вихованці місцевої спортшколи. Завжди в пріоритеті розвитку нашого ліцею був спорт. Крім того, що ми проводимо заняття фізкультури нашого ліцею, ще дуже часто на базі нашого закладу працює спортивна школа, яка також проводить тут свої заняття. І, звичайно, ми дуже раді, що нам створюють новий стадіон. Вздовж бігових доріжок, кажуть підрядники, розмістять глядацькі трибуни, а територію стадіону огородять і змонтують сучасне освітлення. Спорт – це запорука здоров'я та гарного настрою як для маленьких дітей, так і для дорослих. На Дніпропетровщині розвиваємо спортивну інфраструктуру, будуємо нові спортивні об'єкти та ремонтуємо старі. Спорткомплекс поблизу Петропавлівського ліцею номер 2 оновлюють за програмою «Велике будівництво». Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».
І ще одна інформація наостанок. У Дніпрі планують перекрити рух транспорту на окремій ділянці набережної Заводської – від вулиці Павлова до Річкового порту. Станеться це в ніч з 14 на 15 листопада. Дорога буде перекрита з 3 до 4 години. Причина – вибухові роботи у промисловій зоні. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media та в соцмережах. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими!